відіскоп. Є таке протиставлення: спортивний клуб, спортивна школа. В моєму розумінні це по суті одне і те ж. Те, що в нас називається спортивною школою, на Заході називається спортивним клубом. Різниця в підходах і в існуванні в нас величезної кількості обмежень. Тому перехід на систему спортивних клубів для мене, в моєму розумінні, це зняття обмежень і перехід на здоровий глузд. В спортивній школі існує обмеження в тому, що не можна, щоб там займалися. На сьогодні це обмеження до 23 років. От 23 роки спортсмену все, його мають виключити, він не може далі знаходитися в спортивній школі. Спортивний клуб не має таких обмежень. Інша справа, що людина, яка займається, може не мати там підтримки з бюджету. Це було б зрозуміло, свідомо. Але навіщо обмежувати вік? А раніше ще було 18 років. Це нерозумно. Друге обмеження – це спортивні клуби не мають обмежень щодо заробітної плати. Є гроші, вони платять рівно стільки, скільки тренер заробляє. В нас в спортивних школах є тарифна сітка, яка, по-перше, не дозволяє тренерам, які добре працюють, отримувати більше, ніж тренери, які працюють гірше. По-друге, вона штовхає адміністраторів школи, які хочуть заохотити тих чи інших тренерів, на різні порушення, бо там величезна є купа умовностей, які треба намагатися виконати. Здебільшого їх неможливо виконати взагалі. Відіскоп. Спортивне відео.